Всім привіт! Сьогодні у мене є вільний день, і я відправляюся на прогулянку по болоту, бувшому болоту, із надією знайти сліди життєдіяльності нетипових тварин для наших лісів. Ну, ось один із нетипових грибів я вже знайшов. Якщо хто не зрозумів, це трутовик лакований або гриб рейші, або трутовик безсмертя, гриб безсмертя. Просто він засох із-за засухи. Він повинен бути блискучим, вишневого кольору і на довгі ніжки. Але гриб засох. Ну нічого, будемо чекати дощів. Вони ще підуть в ріст. Хоча вони і люблять теплу погоду, можливо, для них вже буде пізно. А це ось типовий звір нашого лісу. Типовий звір шукає сарн та лосів. Ну і кабанів, звісно. Неприємний звір. Але нічого не зробиш. Без нього нікуди. Якщо є дуже великі тварини, або просто хоч середні, без цього звіра нікуди. Але, чесно кажучи, їх не так уже і багато, як цієї оленячої мухи. Тут цікава штука. Грибів нема. Посуха я вже тисячу разів і знімав, і розповідав, що страшна посуха. Та багато хто є. Самі знають, яка в них посуха. Але стежка натоптана. Стежка, яка веде від озерця, де я показував сліди великої кішки. Ось такі буєраки. Тож, друзі, кому подобається подорожувати разом зі мною по дикій природі, її досліджувати, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу – суттєва підтримка. Жовтень місяць, в лісі все посохло, літає сухе листя, а заплава виглядає досі суперово. Хоч в ній вже й нема води, але земля волога. Постійно від мене хтось тіка. Це, мабуть, ті сарни, які, як писав мій дописник один, тільки у вольєрах лишилися. Мабуть, вони й тікають. Та хто ж там воно таке ходить? Невже його не наздожено? Так, якщо рись десь і зупинилася, то вона повинна зупинитися десь в цьому місці. І мені так бажається, і мені так здається. Залишилось підтвердити це хоча б слідами. Сосни продовжують всихати. Ось ці сосни були ще літом зелені. Вже все. А ось дивіться, буреломи закінчуються. Їй треба злазити на землю. І пішла єлі-єлі помітна стежина. Я не знаю, чи камера передає цю стежину, але вона ледь-ледь помітна. Ця стежина веде до, можна так сказати, до села. Якщо. Хоча до села то ще дуже далеко. Правильно сказати, до іншого озера.
слідуючи озеро по старому руслу. Все. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Посуха одна із найсильніших, яку я коли-небудь пам'ятав. Тому що я ніколи не бачив, щоб це озеро коли-небудь пересихало зовсім. Так, воно втрачало рівень, тут було небагато води, але ось весною навіть течія тут була. На відміну від того озера, де були сліди, яке я вивчав, бо воно трохи ближче. Це озеро не пересихало ніколи. Та це і не озеро, це частина річки. Так. І знову. Це, звісно, не рись, але теж щось цікаве таке. Палець і тут. Ну, вона йшла сюди. А туди я вже не піду. Тут трясовина. Треба дуже-дуже обережно. Тому що можна пройти назавжди. Хто не вірить, я стою. Ой-йоп! Все! Ой-йоп! А так, хто не вірить, можна швиденько пройти, але стоять небажано. Небажано стоять. Подивимось зараз на сліди. Тут відпочивали сірі журавлі. Схоже на сірого журавля. Перед відльотом. Так, ну ці сліди не сплутать ні з чим. Ці сліди не сплутать ні з чим. Це однозначно лось. Та й знову там побіг. Цап-цап-цап-цап, точно як диха коза. Так, ну що. Перевіряємо, хто тут ходив. Так, я не знаю, чи буде видно, чи ні. Я на бревні і боюсь впасти. Якщо я впаду, я по пояс встряну. Опа! Оце хто? Оце хто? Кігтів нема. Оп! Зараз положу. Тільки мені здається, що воно йшло до мене начебто. Або від мене. Оп, зараз запальничку положу. Ось так тут. Якщо тільки. О, бля. Хух. Досить опасно тут вивчати сліди. Так і з запальничкою. Тож, сліди он аж там. Хтось переходив по стовбуру і вирішив зіскочити. Ну що ж, буває. Тут до чорта рязки. На відміну від толстовка, тут до чорта рязки. Ой-ой-ой, трясовина. І нема ніякої змоги читати сліди. Для слідів все ж таки то озеро було набагато кращим.
просидів півгодини. Не те, що козулі, навіть пташка ніяка не м'якнула. Зазвичай тут зграї повинні бути синиць, половників, поповзні, дятли. Все мертве. Немає сенсу сидіти далі. Такий кабанчик. Так, і це знову. Черепаха. Ну, черепаха ж. Ну і з озера, як водиться, пішла стежка. Стежка, звісно, не людська. І знову і наліво є, і направо є, скрізь є. Хтось зовсім недавно намагався рить. Невже бобер повернувся? Намагався рить до нори. Можливо, намагався повернутися бобер. Ось стежка знову. І хтось заходив. Опять знову намагався зайти просто у багнюку. Що їм ця багнюка? Так, оп, кровососку, але я нічого буду. Що їм ця багнюка? Така лапа. Лапа незвичайна. Це істота ось йшла. Це не лось, не сарна і не кабан. Ось вона тут топталася, я так і не зрозумів. Це не кабан. Не сарна, не лось. Це дійсно, що як щось із лапами. Фу, це насрата. Яструб тетерев'ятник линяє на зиму. Картина Репіна приплилі. А так ідуть міста, які листя сухе настільки. Я коли йду, видаю такий шум, що, звісно, я нічого тут не побачу. Та і йти вкрай важко. Також хочу запросити писати мені під відео ваші історії. Якщо, можливо, у когось були історії про зустріч в природі тварин,
яких не повинно існувати в даній місцевості, або вони вважаються вимерлими, або взагалі неіснуючими. Мені буде дуже цікаво почитати про такі випадки і ваші пригоди. Тож пишіть мені під відео, мені буде дуже цікаво, я буду дуже вдячний. Дуб. Отакий сухий дубяка. Як я тут давно не був. Дуже давно не був. Все змінилось до невпізнаності. Чесно сказати, те, що я вражений, це нічого не сказати. Це називається «Я хренею без баяна». Такою я заплаву не бачив ні разу в житті. Я не знаю, я невеликий знаток рисі. Дуже невеликий знаток рисі. Але я до цього моменту, до сьогоднішнього дня, ніколи не бачив, щоб який-небудь звірок ось так какав. Зараз покажу. Дуже цікаво. Дуже цікаво і кумедно. Виходить на пісочок. Виходить звірок на пісочок. Кака. І нагрібає кучку. Кігті, ви самі бачите, непогані. І він тут облюбував собі туалет. Ось такі місця. Тут кішок домашніх. Ну точно немає. Ну що, такі у нас є рись. Ось вони ці сліди. Вони відбуваються дуже нечітко, але схоже це вона. Схоже це вона. Раз, два, три, чотири. Ось подушечка. І далі пішла, і далі до води пішла. І назад. І ось. Раз, два, три, чотири. Ось подушечка. І знову. І знову. Та ж сама штука. Куча піску. Куча піску. Куча піску.
рибина. Ну, рибину поймати могла і видра. Але сліди все ж таки більше схожі на кошачі. Тим паче я ніколи не бачив, щоб видра какала і загортала піском. Приходить кака і загорта піском. Тут шерсть, трава, якісь камахи. Ну все, далі дороги нема. Далі трясовина. Така, що як булькнеш через 10 тисяч років не знайдуть. Так, тут ще хтось ходить із якимись гусячими лапами. Але це вже таке або бобр, або видра. Начнуть тут писати всяке інше, чого не існує, чого існує. Дуже багато розумників знають, що в нашому світі існує, чого ні. Тож, поки оце так. Ну, якось так. Все, що міг, показав, і навіть трохи більше. Якщо хто думав, що моя подорож тривала 15 хвилин, як відео, чи 10, я наскільки я змонтую, я ще не знаю, то можу одразу сказати, заперечити, що це не так. Це досить втомлююча подорож по Балатині, яка триває більше світового дня. Не така проста річ, тож я не закликаю нікого лазити по таким місцям, а навіть навпаки. Все не так просто, як здається в Ютубі. Дякую всім за увагу та терпіння.